Warner Bros. Pictures презентує Денні Кей у фільмі Генеральний інспектор. Також у ролях Волтер Слізак, Барбара Бейтс, Ельза Ланчестер, Жене Локхарт, Алан Гейл, Волтер Кетлет, Рис Вільямс та інші. За твором Миколи Гоголя «Ревізор». Оператор Елвуд Бредель. Музика Сильвія Файн. Режисер Генрі Костер. Стій! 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 Я мушу побачити мера. Він на засіданні ради, його не можна турбувати. Я вимагаю, щоб мене пропустили. Я їхав цілу ніч, 80 миль. Геть з дороги. Стій, кажу, стій! Не можна туди. Я мушу побачити мера, але він зараз на засіданні ради. Пусти мене, бо пошкодуєш, я прихильник мера. Я теж, як і вся рада. Де кімната ради? Не скажу. Кузене Бріо. Кузене Бріо. Припиніть галасувати, вони на раді. Що це за метушня? Кузене Грегор. Кузене Бріо. Це мій кузен, мер Требіна. Вибачте, цей чоловік намагався. Жахливі речі діються. Що сталося? Заходьте сюди. Кузене Грегор. Я цілу ніч в дорозі. Це катастрофа. Проходьте, сідайте. Принесіть коньяку та вини. Не хочу води. Давай, розказуй, що сталося? Говори. Як грім серед ясного неба, і він з'явився посеред нас. Начальника пошти повішали, а начальника поліції відпустили після 200 ударів. Мене засудили до розстрілу. На щастя, гвинтівки вибухнули, і я втік. Мені потрібен свіжий кінь, я мушу негайно їхати. Свіжий кінь для нашого кузена. Я мушу піти. Навіть зараз він може бути серед нас. Говори, чоловіче, хто? Генеральний інспектор. Так, він має повну владу від імператора. І там, де він знайде корупцію і крадіжки, працюють шибениці та розстріли. Більше. На кого він схожий? Це генеральний інспектор. Хто зна? Людина таємнича. 5 днів він був серед нас, і ніхто навіть не гадки не мав. Він ходив скрізь, усе бачив і розкрив таку корупцію, що навіть і не снилась. Не хвилюйся, не хвилюйся. Як я тобі заздрю. Безпечно в своєму чистому місці і нікого не боїшся. Кінь готовий, дядьку Біро. Мушу їхати. Грегоре, куди ти? Десь далеко, в Африку, Китай. Прощай, кузене Біро. Прощай, дядьку. Прощавайте, кузене. Тобі потрібні гроші? У мене є кілька крон. Дякую. Міський фонд. Прощавайте. Я хотів би скористатися нагодою і піти у відставку. Сядь! Що робитимеш? Повернешся до формування таблеток у тій смердючій аптеці? Отруювач. Що ж, я пообіцяв дружині. Мені треба поговорити зі своєю сестрою. Стійте, де ви є! Нічого не здобудете, як поквапитесь. Ми повинні діяти відповідно закону. Ти, Лазло, прибери площу і наведи порядок у лікарні, щоб усе блищало. Слухаюсь, Толекі, поверни дітей до школи, почни вчити їх чому завгодно. Слухаюсь. Ви обоє рознесіть пошту, всю, незалежно прочитали ви її чи ні. Я ніколи не читаю пошту. Справді? Ти що, забув? Вперед! Коваку, повернись сюди. Я хочу, щоб удень і вночі всі дороги патрулювались. І доповідь про всіх, хто зайшов до цього містечка впродовж 24 годин. Перевір таверну.
Пильнуй всіх незнайомців. Звітуй мені особисто, зрозумів? Так, але спочатку я хотів би... Спочатку виконаєш наказ. Тепер геть звідси. Дякую, пане мер. Виставте подвійну варту біля міських воріт і патрулюйте дорогу. Негайно. Пішли зі мною. Що це з дядьком мером? Замовкни. Ходімо зі мною. Щось не так? Тихо. Тихо ти. Я слідкуватиму тут, а ви, хлопці, їдьте в наступне село. Підходьте, земляки, йдіть ближче, щоб отримати найкращі враження у своєму житті. Розкажете про це своїм дітям та онукам. Спочатку вас розважать головні музиканти країни, просто з двору імператора. Еліксир Якова. Найкраще, що може бути. Еліксир Якова. Корисний, коли погано. А тепер, люди добрі, підходьте ближче, щоб побачити на власні очі. Я, Яків Гулі, призначений на посаду принцем, прийшов до вас, щоб представити цілком безкоштовну дивосвіту та паралель від початку часів. Ви готові, друзі? Єгипетське диво, скарб фараонів. Ось! Підказую, оглядайте, спостерігайте. Агов, там! Ти хто? Дозволь глянути твою торгову карту. Ось, капітане, Яків Гулі, чесний торговець із Прайбіку. Я маю відгуки від самого імператора. Не зважай. Як ти там? Твій друг, як його? Капітане, не тікайте, верніться, ми вітаємо всі розслідування. Погляньте, друзі мої, живе, дихає. Сміється, плаче, думає. Слідкуйте за його лівим вухом. Скільки буде 2 плюс 2? Правильно, це не просто стара голова. Це принц Ахмед з давнього Єгипту. Позбавлений голови жорстоким фараоном через заборону любов до принцеси. А тепер, друзі, ви запитуєте себе, як це диво вижило понад 2000 років? Відмінне запитання. Тільки через це. Золотий еліксир Якова. Подивіться, як його очі благають мене дати йому дозу мого еліксиру. Він справді прагне його багато. Я проста людина, друзі мої, і не висуваю екстравагантних вимог щодо своїх ліків. Наприклад, якщо людина вже померла, є лише невеликий шанс, що мої ліки принесуть йому якусь користь. Але якби залишилась лише іскра життя, золотий еліксир Якова розпалить у ньому бурхливий вогонь здоров'я. Як Яків може дурити тих бідних людей? В чому справа? Це ті меблі, що він продав тобі? Давай, поквапся, він майже закінчив. Ні, ти цього не зносиш. Ось відгуки моїх вдячних клієнтів. Навіть від самого великого Наполеона. Написаний на полі бою в Аустерліці. Він віддає еліксиру повну заслугу за перемогу. Роками я страждав страшними розладами травлення. Однак після того, як придбав флакон еліксиру Якова, я більше не вважаю за потрібне постійно тримати руку на животі. Найщиріші особисті побажання. Наполеон. Але чому я розповідаю вам про це, друзі мої, коли тут є хворий, на якого я дивився зі співчуттям, коли він був на порозі смерті?
не в змозі ворухнутись, паралізований. Друже, ти знаєш, що втрачаєш волосся? Вам потрібні гроші? Чи були ви на дієті? Вас турбує тиша? Тиша? Тиша. Хороший танцюрист. Ви застудились, обпеклись, натерли ступні, розігрілись. Чи маєте гикавку? У вас була гикавка? Підхопили ларингіт, астму, апендицит або гикавку? Або гикавку? Кір чи психічний розлад? Нуклеоз? Ви коли-небудь задихались? Що ж, підбадьортесь, підбадьортесь. Яким би поганий не був ваш стан, я маю на виду, що залоскочив вуха вам. Я був мертвий. Мертвий? Ну, дуже хворий. Поки я не зустрів відомого лікаря, який роками не бачив пацієнтів. Він був короткозорим. Він сказав: «Привіт, юначе. Ти, можливо, плебей?» «Я пацієнт, докторе Хаммер». Доктор Хаммер сказав: «Гммм». Доктор Хаммер сказав: «Гммм». З доктором Сінгером сказав: «А». У тебе щось із носом чи щось із чханням? Скажи мені, юначе, ти чимось хворів? Коли я мав рік, у мене було. Коли мені було 2 рочки, у мене був. Коли мені було 3, я мав. Коли мені було 4 роки. Коли мені було 6, я мав. У 7 мене розбив. Коли мені було 8, я отримав. На той час, коли мені було 9. Докторе, чому я завжди такий втомлений? Доктор Сінгер сказав: «Ач!» і дав мені таку пораду. Заламинхальтикнол. 2 на день. Відтоді я не хворів, сер. І це ліки зробили диво, сер. Що це було, не питайте мене. Я скажу вам. Золотий еліксир Якова. Підходьте, мої друзі, хто першим придбає еліксир Якова. У мене 12 пенні, мій чоловік хворий. Можливо, якби у нього були ваші ліки, він би видужав. Іди геть, прошу, ви візьмете 1? Ні, продай їй. Чому? Я дуже добре продав 3. Ось, мамо, з вашим чоловіком нічого страшного не станеться, він тепер вилікуваний. Гаразд, пані і панове, ось воно, найдивовижніше лікування. Золотий еліксир. Мамо, я віддам вам ваші копійки, тільки поверніть мені його. Ні, ліки не корисні. Це для мого чоловіка, йому це потрібно, він хворий. Я знаю, що це його прикінчить. Візьміть гроші і купіть молока. Це буде краще, ніж ліки. Пам'ятайте мене? Я хлопець з усіма хворобами, але зі мною нічого поганого немає. Ліки підробка, я підробка, Яків підробка. Це погано, кажу тобі, матінко, ми обманюємо всіх людей, хіба не бачиш? Ми миємо ним вікна. Люди, побачте, йдіть сюди всі. Якове!
Якове. Якове. Джорджі. Джорджі. Джорджі, Якове. Ах ти ж. Поглянь, Якове, риба. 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 Тепер ми можемо повечеряти. Поклади її біля полум'я. Це моя риба, Якове. Тепер це моя. Так, але я її впіймав, я візьму її. Коли дізнаєшся більше, що взяти, і трохи менше, щоб давати, то можеш взяти. Мені шкода тієї бідної бабці. Бути сентиментальним – це недобре. У цьому житті собака їсть собаку, кусає і дряпає, хапає все і тримайся, як піявка. Ти навіть кишеню не можеш почистити. Так, це я можу. Я хороший злодій, Якове. Навіть краще за тебе, бачиш? Це мій годинник. Коли ти його вкрав? У воді. Будь ласка, Якове, не вигонь мене, я зроблю все, що ти захочеш. Буду твердий, як цвях. Я вкраду зуби власної матері. Повірю, коли побачу. Геть. Гаразд. І я піду. Відразу після вечері. Геть звідси. Геть звідси, я сказав. Чому ти душиш себе? Я не душу. Це не так. Прочитай оце. Ну ж бо, прочитай. Читай. Читати? Добре. Хто може читати наче серце? Прочитай, я погодую тебе вечерею. Тут сказано, дуже цікаво. Твій почерк відображає певний характер. Він показує, що ти щедрий і не відмовиш холодному чоловікові. Читай. Там сказано, шановний сер. Там сказано, тим, кого це стосується. Правильно, я перевіряв тебе. З найкращими побажаннями Наполеон. Ось. Ну що ж, може я не вмію читати чи писати, але я не письменник. Ти не що інше, як млинний камінь. Іди звідси. Забирайся. Прощавай, Якове. До побачення. Тим, кого це стосується. Який безглуздий спосіб розпочати лист? Тим, кого це стосується. Який безглуздий спосіб розпочати лист? Моряк любить море, коли вітер дме справедливо. Раб любить пустелю і пісок, який там є. Фермер – бутерброди.
Іди і візьми. Просто дно бочки. Чого ти хочеш? Я думав, ви б не проти поділитися трохи своєю їжею. Іди собі, волоцюго. Нам ледве для себе вистачає. Рушай собі. Забирайся. Ви щойно дали шматочок собаці. Він же нічого не робить. Що я тобі сказав? Забирайся. Іди геть. Ой, капризний. Якби я міг лише взяти маленький шматочок. Почекай хвилинку. Отто, йди сюди. Перевернись. Ти можеш так? Я зможу отримати маленький шматочок. Ти можеш це зробити? Перевернутися? Подивимось, як ти це зробиш. Нумо. Поквапся. Лягай, лягай. Хвилиночку. Бився об заклад, він бігає швидше, ніж ти. Ні, дякую, Отто. Ти виграв чесно і просто. Все по-чесному. Хороший. Не заперечуєш, якщо я скуштую трошки? Я вже пару днів нічого не їв. Я ціную це. Дуже вдячний. Не кладіть цю важку річ на кришталь. Де віз? О, ні. Будь ласка, повернись. Зупиніть злодія! За ним! Спиніть злодія! Хтось може спинити його? Я зловив тебе, злодію. Кого, мене? Я не злодій. Він сам пішов за мною. Я не винен. Тоді будеш повішаний з чистою совістю. Відведіть його до в'язниці. Заберіть його. Стійте, чекайте, я не винний. Стійте. Запитайте коня, я не винний. Джентльмени? До справи. Це Гізі чи Ізі? Я дядьку Ізі. Ви завжди можете визначити за полуничним знаком. Не зважай, у лікарні прибрав? Ми помили підлогу, постелили простирадла на ліжка і вивели козлів із хірургії. А я поставив таблички на кожному на ліжку, вказуючи хвороби. Добре, принаймні тепер вони будуть знати, від чого помирають. Ковач? Ну, я патрулював усі дороги, що ведуть до Бродни та за неї. Тож, якщо генеральний інспектор не перекинеться на птаха і не полетить до міста, він ніколи не проскочить повз мене. Добре. А тюрма? У мене нові замки на всі камери і спалено все сміття. У мене навіть є в'язень. Добре, хто він? Не знаю, просто волоцюга. Його схопили на міській площі. Він намагався виїхати конем з фургоном, що ми завантажували сріблом. Моїм сріблом? Моїми цінними речами? Так, але я спіймав його ще до того, як він... Хто він? Звідки взявся?
О, я не знаю, він просто... волоцюга. Звичайний, одягнений у лахміття. Ідіот. Ви його допитали, як привели? Підходив час обіду, він був просто звичайним волоцюгою. Генеральний інспектор? Це просто смішно. Чому не волоцюга? У Фальцбурзі він виступав як мандрівний продавець взуття. У Кламаті він був переодягнений у торговця. А тут чому не волоцюга? Мій кінь і віз, що я завантажив цінностями, щоб відправити за місто? Звичайно, йому потрібні докази. Тепер він знає. Я хотів би скористатися нагодою, щоб подати заяву про відставку. До в'язниці. Хто там? Хочеш води? Води? Я хочу щось поїсти. Вибач, в'язнів годують о 3-й годині. Сподіваюсь, що зможу протриматися до тих пір. У вівцереду та суботу. Середу? Але сьогодні четвер. Що, не почекаєш? Розумієш, я вже 2 дні не їв. Що це за тюрма така, де людям навіть скоринки хліба не дають? Все, що я хочу, це трошки їжі. Це гарна тюрма, справді. У нас тут було кілька гарних повішень. Дуже мило. Що приємно у повішенні? Ти повинен побачити цю церемонію. І останній прийом їжі. Останній прийом їжі? Можна замовити все, що заманеться. Що завгодно. Місто Бродне має свої недоліки, але безумовно роблять правильно, коли вішають людей. Мер та всі чиновники приходять вбрані у найкращий одяг. І прапор міста вивішують біля дверей в'язниці. Грають чудові музиканти. І грають в'язню аж до шибениці. Я ніколи не забуду повішення, що було кілька років тому. Що там таке? Що це за музика? За що вас арештували? Ні за що, я не винний. Це комісари принесли прапор міста, та всіх інших привели. Кого вони будуть вішати? Тут лише один в'язень. Якщо він не закінчив свою останню трапезу. Рятуйте! Допоможіть! Допоможіть! Випустіть мене звідси, інакше я піду до імператора. Допоможіть, яке прекрасне це криве село. У вас тут, певно, є злодії? Випустіть мене, допоможіть. Звичайний волоцюга, кажеш? Чому мене посадили в цю тюрму? Допоможіть. Відчиніть двері. Ні суду, ні справедливості. Я повідомлю про це імператора. Що це за село таке? Не наближайтесь до мене. Якщо хтось підійде до мене, то пошкодує про це. Якщо у вас виникли якісь незручності, запевняю, що мої колеги та я дуже стурбовані. Це лише невелика громада, небагата і непотужна. Позбавити країну від негідників. Наполеон. Хто б не був, громадяни чи мандрівники, обірвані чи благородно вбрані, жебраки чи генеральні інспектори, призначені імператором. У нашому містечку вони знайдуть прихисток, честь і суворе дотримання правосуддя. Накажіть нам, ваша поважносте, і ми будемо слухатись. Повірте, ваше високосте, я розумію і ціную ваше бажання залишитися інкогніто. Дозвольте мені зробити вам комплімент за ваше дивовижне маскування. Це було надзвичайно. У корумпованому місті з нечесними чиновниками така стратегія найбільш ефективна. Але тут, у нашому прекрасному містечку Бродне, просимо вас прийняти нашу гостинність. Чому б нам не обговорити всю ситуацію за обідом? Йди до мене додому і скажи дружині, що у нас почесний гість. Нехай готує бенкет. Ваша поважність, хіба можна спілкуватись в такому жахливому місті? У мене вдома вечеря майже готова.
Смаження, індичка, кілька видів дичини, стейки з баранини та чудова печення. Ймовірно, вам захочеться перевдягтися, швидко. Якийсь підходящий одяг. Де я візьму той одяг? Ваша форма, зніміть її. Негайно. Ваша поважність, наш начальник поліції шкодує про свою помилку. Він буде радий дати вам свою форму, поки ваш багаж не прибуде. Він високий, я знаю, збирається залишитися надовго? Сподіваюся, що ні. Чого так довго поквапся? Але я не можу, це занадто туго. Цікаво, чи подумає генеральний інспектор, що це занадто тісно. Скажи, ти помітив колір його очей? Вони блакитні? Так. Чого витріщилися? Працюй, накривай стола. А ви двоє, коли будете служити, переконайтеся, що ваші руки чисті. Белло, збиратимеш посуд. Коли я покличу, латися, як вийдеш за обслуги, швидко рухайся і дивися, нічого не пролий на наших гостей. Почули мене? Що я сказала? Беру миску з фруктами. Коли? Коли ви подзвоните. Лізо, ти подаєш вино і робиш усе, щоб бути корисною. Підходь, Бурбусе. Одягни чистий фартух. Він щось сказав про Париж, Будапешт, Відень. Це вбрання надто тісне, таке тісне, що аж очі вилазять. Це мій скромний дім, ваша поважність. Він невеличкий, бо у мене мізерна зарплатня. Марія, золотко. Марія. Ваша поважність – це моя дружина Марія. Його поважність – генеральний інспектор. Ой, ваша поважність, це так приємно. Дозвольте взяти ваш капелюх і шпагу. Ваша поважність – це моя дружина Катерина. Ласло. Ми повинні позбутися його. Я дам йому багато коньяку. Що завгодно, щоб зупинити перевірку. Тримай окуляри. Тост за його поважність, якого підготували нам небеса. Я подбаю про вечерю. Ваша поважність, сюди. Тост за його поважність. Щасливого життя його поважності. Ласло, бігом діставай вино. Коньяк. Швидко. Більше коньяку, Белло. Ваша поважність, як чарівно. Чи можу я вам представити місіс Бурбус? Вона дружина нашого митника та хіміка. Ми тут, ваша поважність, ще трохи вина. І тост за його величність імператора. Хай живе імператор. Це Ізі та його брат-близнюк Гіззі. Вони відповідають за нашу пошту. Генеральний інспектор. Ізі? Я не Ізі, а він. Це дуже легко визначити за полуничним знаком. Ні, іншим разом. Ще один аперитив перед вечерею. Подається вечеря. Останній келих, ваша поважність. За справедливість. За справедливість. За закон. За закон. Думаю, після Парижу та Будапешту ваші смаки стали дуже вишуканими. Що ви думаєте про Швейцарію? Вони там родичі, Бергхофи. Коли-небудь здибалися з ними? Ваша форма просто чудова. У одного чоловіка є така сама. Сподіваюся, ви не розчаровані простим прийомом, що ми тут проводимо? Пані та панове, я хотів би запропонувати тост. За найчесніше місто на всій землі, за дім мужності, доброчесності та щирості. За Бродні. За Бродні. Навіть якби я встигла приготувати належну вечерю, я не думаю, що ваша поважність вважає це подібним до столу, який накривали у палаці імператора. Я хотіла, щоб мій чоловік дав мені трохи більше часу. Марія,
Келих його поважності порожній. Лізо. Вина. Хутко, хутко. Поївши, можливо, ви розповісте мені про своє життя у Відні. Ой, вибачте, я не хотіла. Все нормально, це звичайна аварія. Ти незграбна курка. Нічого страшного, просто нещасний випадок. Я завжди розливаю вино по всьому костюму. Вона не мала це на увазі, це була просто випадковість. Вода дуже корисна для вовни. Вона цього не хотіла, це був просто нещасний випадок. Справді, вона не хотіла. Латусе, готуй м'ясо. Белло, м'ясні страви. Швидко. Несіть. Перепрошую. Скажіть, чи правду кажуть про жінок у Парижі? Передайте ось це. Будь ласка. Дякую. Щось не так, ваша поважносте? Спробуйте оце, я завжди ношу його з собою. Вилікує що завгодно. Еліксир Якова. Доброго ранку, ваша поважносте. Я подумала, що ви захочете склянку молока перед сніданком. Як я сюди потрапив? Ми винесли вас після вечері, ваша поважносте. Ви? Ми вас роздягли, і у вас був дуже граливий настрій, ваша поважносте. Який неслухняний генеральний інспектор. Що? Марія? Добре, добре. Доброго ранку, ваша поважносте. Сподіваюсь, що ви комфортно провели ніч? Котра година? Якраз минула 9, але ви маєте вдосталь часу для проведення повноцінної інспекції. Інспекції? Наша програма. О 11 ранку робота у ратуші, огляд почесної варти та банку. Об 11:30 похід до в'язниці та о 12:15 публічна страта. Повішення? Далі обід. Повішення. Це не той, кого я знаю, правда? Це просто якийсь негідник, якого заарештувала поліція. Він видавав себе за поліцейського. Видавав? Він забрав мішок яблук у місцевого торговця фруктами. Повішення для нього занадто добре. Я розумію, що ваша поважність хоче якнайшвидше продовжити свою подорож. Так, я мушу їхати, негайно.
Ніяких прийомів. Ваша поважність, моє серце розбите. Я з нетерпінням чекаю, щоб поглянути ваше чудове містечко. Воно найкраще. Чи могли б згадати про це в своєму офіційному звіті? Так, звичайно. Звичайно, зберіть жителів містечка та оркестр, щоб його поважність не чекав. Де мій одяг? Ковач, форму. Ну, вона дуже забруднена, я її чищу. Тоді свіжу форму для його поважності. Де її візьму? Твої пошиють. Це цілком нова, може не підійти його поважності. Ізі, Гізі, подбайте про це. Вони кравці, ваша поважність, вони все виправлять. Нова форма для його поважності за півгодини. Рівняй, струнко! Навіть за той короткий час, що ви тут були, ви захопили серця наших людей. Шкода, що вам треба їхати. Я думаю, що, можливо, скоро знову повернусь. Не змінюйте свої плани щодо нас. Швидко, коня його поважності. Коня генеральному інспектору. Дякую. Якнайшвидше відправлю коня назад. Ні-ні. Залиште, допоможіть його поважності сісти. Ой, ваша поважність, велика зірко мудрості. Ви втомлений, не гнівайтесь на своїх відданих слуг. Я полював за вами всюди. Вибачте мені, великий пане. Вибачте, помилуйте свого недостойного слугу. Вибач, бовтуре, або я розірву тебе навпіл. Все гаразд, Якове. Я нікчемний слуга його високості, генерального інспектора. Через мою недбалість ми розділились в дорозі. Я саме їду. Я спершу повинен поговорити з вами, господарю. Імператор надіслав вам таємні вказівки. Але він збирався їхати. Генеральний інспектор вирішить це сам. Що це ти робиш? Якове, я ніколи не зможу вибратися. Якове, чому ти мене зупинив? У мене був шанс піти, а тепер вони можуть мене повісити. Навіщо вмішати генерального інспектора? Вони поклали ціле місто до твоїх ніг. У мене є все, що я хочу. У тебе є все, що хочеш? Що ти маєш? У мене нічого не прослизне крізь пальці. Що ти маєш? Побачимо. 3 ложки? А ці жирні злодії завантажені золотом. Але ти не розумієш, ми можемо продати ложки, придбані за новий віз. Іди подалі, тікай, я мав рацію від початку, у тебе нема чесної кістки в тілі. Хвилинку, Якове, кілька днів тому ти мене вигнав, бо сказав, що я поганий злодій. Я тебе вигнав? Я роблю все для тебе і таку маю дяку? Якось у твоєму нікчемному житті трапляється нагода зробити щось справді добре. Що з тобою сталося? Хочеш втекти, як заєць? Ніколи не думаєш про людей. Нічого, крім егоїзму.
Я облазив кожен куточок цього села. Джорджі, які тут злидні. Мер обклав податком саме життя тут, але не задовольнившись цим, вони крадуть. 335 тисяч крон вони зібрали з маленьких дітей та їх батьків, щоб купити орган у церкву. І вигадали історію, що орган був знищений, його продали в іншому місті. Ми можемо змусити їх заплатити 35 тисяч за протекцію. Тоді я викуплю органи, ти подаруєш його місту, і ми викраємо цих негідників. Нехай я стану мандрівним циганом, якщо збрешу. Але ти мандрівний циган. Це доводить, що я кажу правду. До роботи, Джорджі. Найголовніше дати їм зрозуміти, що ти знаєш, наскільки продажний. Вони обсиплять тебе золотом. 35 тисяч, Якове. Думаєш, вони дадуть мені їх так просто? Вони дадуть тобі більше. Це ніколи не підводить. Вони дадуть тобі більше, бо ти генеральний інспектор. Я не знаю, як бути генеральним інспектором. Це дуже просто. Ти мусиш поводитися, як він. Але як? Як? Чому? Що? Не докучай мені безглуздими технічними питаннями. Ти генеральний інспектор. Будь великим, сильним і справедливим. Панове, в мене гарна новина для вас. Генеральний інспектор вирішив залишитися на невизначений час. Він вимагає перевірки фінансових справ Бродні і зустрінеться з вами у ратуші о 2 годині. Великий, будь сильним, будь твердим, як каже Яків. Але якщо це не спрацює, чию шию вони візьмуть? Чиє тіло вони поб'ють? Не Якова? Будь генеральним інспектором. Але що він робить? Генеральну перевірку? Саме так. Генеральний інспектор, як правило, перевіряє, що вони очікують загальної перевірки, якщо вони очікують генерального інспектора. Але не надто щедрий генеральний інспектор, що зробив виняток і не перевіряв, спричинив би підозру, як я би не повірив йому. Однак, якщо люди не підозрюють, вірять, не виявивши самозванця, що не є інспектором, чи міг би цей нікчемний самозванець сказати цигану, чи ще комусь, що пройшли повз нього? Одним словом, малоймовірно. Тож питання не в тому, втікати чи не втікати, а бути чи не бути. А якщо так, то як? Чи мушу я бути зарозумілим? Чи мушу бути елегантним? Чи бути розумним? Чи як російський цар, чи британський імператор? Чи як король в Ніцці, що їсть сир і кричить «Ні, дякую, будь ласка». Дуже розумно. Я повинен оглянути себе з усіх боків, довжину, висоту, ширину. Доктора Джекіла і містера Хайда в собі. Якщо я ціную свою анатомію, вагу і товариськість, як гратиму роль? Чи буду елегантним? Чи повинен бути зарозумілим? Встаньте з колін, перестаньте лизати мої черевики. Елегантний, цукру, шматочок більший мені. Лимону. Вершки. Трошечки. Чай. Ніколи не чіпаю його. Або розум. Якщо вони не знають, що повинні знати, то не знають того, що ти знаєш. Зарозумілий, елегантний, розумний. Якщо ти так кажеш, і це не так, і що? Якщо ти розмовляєш з ними па-па-па, то лише витрачаєш своє дихання. Сміятися над ними – це все, що тобі, мабуть, треба. Говориш і показуєш своє невігластво, смієшся і показуєш зуби. Панове, якби ви війшли на мить у бік, я б з радістю поговорив би з цим нещасним. Курс дій, за яким ви повинні діяти, який насправді запланували. Я більш хитрим, я багато думав про це.
Якщо ви випадково закрили рота рукою, то ніколи не запхаєте в нього ногу. Справді, панове, будь ласка. Понюхайте нюхальний тютюн, і у вас більше не буде хвороб. Просто станьте і чекайте, поки вони чхнуть. І ви побачите, який в бік буде дути вітерець. Не звертайте уваги на те, як він розповідає. Зробіть, як я. Стійте, будь ласка, припиніть. Будь ласка, припиніть. Ви мене плутаєте. Зупиніться, будь ласка, замовкніть. Ви так задоволені собою? Ви не дбаєте про мене. Ви дбаєте про себе. Це брехня. Як би нам було байдуже, чи казали б ми так? Не все так погано, як здається. Ні, сер, все набагато гірше. Пам'ятай, що краще одна синиця в круках, ніж дві в кущах. Тоді як я зіграю свою роль? Я згоден з тобою. Тобі більше не треба затримуватись. Я дам їм кулак. Я дам їм зап'ястя. Я дай їм палець. До ратуші. Ви знайдете все в порядку, ваша поважносте. Хвилиночку. Що це було? Що? Мені здалося, я щось бачив. Як ви це поясните? Ну? Чому? Того дня не було податків, ваша поважносте. Поставте свій офіційний підпис у книгах. Що це? Це найкраще, що ми маємо, ваша поважносте. Ми не дуже багата громада. Думаю, мені краще не підписувати це, поки я
Поки ви уважно не вивчите книги вдома, ваша поважність. Так, чудова ідея. Подивимось, що ми знайдемо. Я бачив циганське шоу. Товстий циган продавав цю штуку, а його товариш поклав голову на тарілку. Хто це такий? Це генеральний інспектор. Військові навчальні класи. Любий Якове, я не можу більше тут залишатися. З любов'ю, Джорджі.
Це кухня, чи не так? Дід, вперед. Я тут дещо перевірю. Чудово, просто чудово. Скажи, ну, чи є інший вихід? Вихід? На двір. Тож ви не підете, ваша поважність? Я не можу затриматися і хвилини. Є інше місто, яке я маю інспектувати. Люди чекають. Як мені вибратися? Я не можу повірити. Не віриш? Не віриш, що є інше місто, яке треба оглянути? Звичайно, вірю, ваша поважність. Будь ласка, не гнівайтеся на мене. Я не сердюся. Ви були таким добрим до мене вчора. Це дало мені нову надію. Чому все місто звертається до вас за допомогою? Так добре, можливо, я подумаю, як повернусь. О, ваша поважність, такі розкрадання та злидні. Це страшно. Але ви бачили інші міста, я їм дуже потрібен. Люди чекають та приймають. Я бачу. Я справді не повинен їх розчарувати. Ну, я краще піду. Шкода, що ви не надто дружні. Дружня? Чому я повинна бути дружньою? Мені байдуже, чи повішують мене за те, що я кажу, але ви такі ж погані, як і всі інші. Навіть гірші, бо маєте силу робити добро і тікаєте. Я залишусь. Я можу повернути орган, він не згорів. Я знаю, де він. То ви подбаєте про людей? Звичайно. Все місто буде таким щасливим. Я хочу, щоб ти була щасливою, Лізі. Я не розраховую на це. Я проста кухарка і буду нею завжди. Але не можна так дивитись на життя. Все може змінитися за ніч. Зрештою, я не народився генеральним інспектором. Просто так сталося. Ну ж бо, посміхнись. Простягни руку до місяця і шукай золоту веселку. Ти знайдеш щасливу мить. Почуєш мелодію, що живе в серці синього птаха. І знайдеш щасливу мить. Вважаєш, що все дуже темне, але твоя мрія не даремна. Бо коли ти знайдеш веселку, тільки після дощу. Так хочеться на місяць, і колись це може статись. Ти раптом почуєш куранти. І нарешті знайдеш свої щасливі часи. Латусе, Белло, подбайте про карету. Де всі? О, ваша поважність. Тільки гляньте, що я знайшла в бібліотеці Бродни. Це новий альманах королівського двору. Оточення імператора, історії його родини і портрети знаменитих сімей. Портрети дуже погані, дуже погані. Ви б не впізнали мене. Це жахливо. Я думала, лише жінки самозакохані в свої портрети. Я маю побачити, наскільки погано вони змалювали вас. Ви навіть ніколи не називали мені свого імені. Немає значення. Незабаром я впізнаю вас, дізнаюся все. Все і вашу прекрасну дружину. У мене немає дружини. Жоден з моєї родини не одружений. Мій батько не любив жінок. Тобто моїй матері не сподобалася дружина мого батька. Чи можна мені цю книгу? Цей схожий на ваш, але звичайно старший. Ваш родич? Це мій батько. Ваш батько? Мадам Кнабе? Одружена з Пітером Кнабе, 46 років, матір 12 хлопчиків. Це було маскування. Мій батько був шпигуном на війні.
Він завжди маскувався моєю матір'ю. Вашим батьком. Ні, моєю матір'ю. Мені було 19, перш ніж я зміг розрізнити їх. Кнабе – це ваше прізвище? Так, Ферпл Кнабе. Ферпл, яке незвичне ім'я. Звучить як ранковий вітерець, що шелестить вербовим листям. Що воно означає? Якийсь суп, я думаю. Де ви народились? Ну, дайте мені книгу, я вам все розкажу. Якоїсь ночі, коли ми будемо самі, можливо, сьогодні. Я хочу почути все, Ферпл. Ви не уявляєте, як я прагну жити? Що означає бути з чоловіком, що тебе не розуміє? Він селянин, звичайно, невіглас, свиня. Мене змусили вийти за нього. Я ж приваблива жінка, так? Я все, що в розквіті своєї молодості, чи не так? Так. Чи міг би чоловік бажати більш прекрасної, розумної, чуйної жінки, ніж я? Ні. Ферпле, ви кажете прекрасні речі. Я справді маю йти. Ви допоможете мені, Ферпле, правда? Обіцяю. Я обіцяю. Коли ми будемо в Парижі, я не буду для вас тягарем. Клянусь. Вибачте, чи можу я поговорити з вашою поважністю? Що ти хочеш? Я сподіваюся на вашу милість. Будь ласка, ваша поважність. Це заради моєї родини. Що це? Що ти зробив? Податкові записи. Я не думав їх підробляти. Це все мер, мій дядько Ітолекі. Зізнаюся, я беру хабарі, але які? Цуценята, лише цуценята просто. Мені подобаються цуценята, ви їх матимете. Вибачте мене. Усі 60. І ось подаруночок, щоб показати вам скільки. Хто там? Це я, Толекі, начальник школи. Він не повинен мене тут бачити. Ой, це ж лише член ради. Увійдіть. Ваша поважність, дозвольте хвилинку вашого часу. У мене є щось, що може вас зацікавити, дивіться. У мене кращий інтерес без плями на серці. Інакше я б цього не казав. Ближче до діла, Толекі. Іноді людина має вибрати між обов'язком та друзями, і я вважаю своїм обов'язком повідомити вас про корупцію у місті Бродний. Це небагато, але якщо ви просто приймете це, я позичку. Дозвольте побачити вас на мить, ваша поважність, це Гізі, начальник пошти. Гізі? Він не повинен зустріти мене тут. Увійдіть. Я бідна людина, ваша поважність, прийміть це, все, що я маю. Спокуса була надто сильною, інші вкрали більше, ніж я. Хто це? Ходімо зі мною, ти маєш сховатися сюди, в шафу. Увійдіть. Заходьте. О, генеральний інспекторе, так? Я повинен поговорити з вами. Моя форма вам дуже пасує. У мене одна пошита в чорному кольорі, а срібло тут. Що таке, Ковачу? Я хочу очиститись і скинути цей тягар з грудей. Може, сядете? Розумієте, це не для мене. Це для моєї дружини. Вона незадоволена жінка. Вона вимагає одяг, гроші та коштовності. Я даю їй більше, ніж своїм дітям. Тут лише 1000 франків. 1000? Якщо ви дасте мені можливість продати коштовності, може, сядете? В ліжко. Увійдіть. Ваша поважність. Я думав, що завів вас до шафи. Увійдіть. Я не знав, що ви відпочиваєте, ваша поважність. Я завжди відпочиваю. Лікар сказав, що це корисно для печінки. Може, мені краще піти? Ні, все гаразд. Що ти хочеш? Я просто хотів зробити зізнання. Я візьму це, дякую. Я винен так само, як і решта. Мене тут не повинні знайти. На ліжку? Ні.
Лізьте нагору. Увійдіть. Вам не потрібно нічого робити. Вже надійшло повідомлення від імператора? Спустіться вниз і подивіться, чи не прибув мій багаж. Що з тобою? Яка погода на вулиці? Там ховається багато чоловіків, купа радників прийшли з хабарями. Хабарі? Гроші? Де це? Чому? Увійдіть. Ваша поважність, можна трохи з вами поговорити? Приватно. Усі вони принесли йому гроші. Панове, я попрошу вас залишити кімнату. Міський голова і начальник поліції, його високість не терпить брехні. Тоді чому він прийняв хабар? Його поважність має багато приватних благодійних організацій. Я можу запевнити вас, що жодна копійка цих грошей ніколи не потрапить до кишень генерального інспектора. Що ви хочете, щоб ми зробили? Цілком можливо, може кілька ваших пожертв. Скільки? Скажімо, 100 тисяч крон. 100 тисяч. Я лишусь без нічого. Тоді візьміть свої гроші і брязкайте ними в кишенях аж до сходів шибениці. Він нічого подібного не зробить. Захоче і зробить. Але він може бути поблажливішим, щоб здійснити благородну мрію свого життя. Вкрай необхідний додаток до собору, що він збудував у Відні. Новий церковний орган. Вогнестійкий. Вогнестійкий? Він знає. Ми можемо позбутися його безслідно, і ніхто з нас не буде задіяний. Метало, дроворуб. Він зробить, як я скажу. Він повинен. Зробить, як треба. Я розберуся з ним ввечері, під час прийому, розгубленості та шуму. Але якщо щось піде не так, все буде добре. Ти впевнений? Після опівночі, коли всі нап'ються, заведемо його до комори, де чекатиме Витало. Він розбереться з тілом. Що ти робиш? Думаєш, я хочу це вкрасти? Я хочу повернути. Я вже порахував, тобі не треба рахувати, це дуже важко, тут повинно вистачити. Правильно, давай мені, а я піду за органом. О ні, тільки не зі мною. Тільки зі мною. Звідси не можна їхати, ти їм потрібен на прийомі, тоді ми зможемо все вирішити. Є старе угорське прислів'я, всім довіряй, але гроші на орган на видноті тримай. Увійдіть. Що це таке? Це просто лист. Що за лист? Любовний лист, я гадаю. Ні, Якове, це особисте. Якове, можеш його розшифрувати? Ну? Ти можеш прочитати для мене, Якове? Вони збираються вбити тебе вночі біля комори. О, Джорджі, ти такий щасливий. Що це? Що ж така прекрасна дівчина закохалася в тебе? Почитай мені, Якове.
Мій найдорожчий коханий генеральний інспекторе. З цієї миті, як я вперше вас побачила, зрозуміла, що не можу без вас. Вночі я мрію про вашу чарівну фігуру. Ваші риси і пристрасне кохання зводять мене з розуму. Звук вашого голосу захоплює мене, і якщо ви не станете моїм, то я точно помру. Є ще, вона ще щось каже. Так, П.С. Прошу, зустрінемося в коморі опівночі. Якове, що означає П.С.? Будь ласка, коханий, зустрінемося у коморі опівночі. Прошу, сонечко. Моя карета чекає, Ферпле. Карета? Всі мої речі спаковані. Я чекатиму тебе у стані після танців. Кузене Біро, послухайте. Я дістав гроші. Він надіслав свій звіт. Тоді я віддам йому їх увечері. Ми тут не можемо вирішити цю проблему. Де ви запропонували? На дворі, біля комори. Опівночі? Опівночі він прийде. Я піду, підготуюсь. Побачимось пізніше, Ферпле. Я отримав твою записку. Ти чудова. В коморі. В коморі. Дякую. Геть з дороги, я полковник Франц Кастін, давній друг генерального інспектора. Ми були друзями багато років. Оголосіть мене негайно, юна леді. Так, полковнику. Ой, юначе. Проблема з очима, полковнику? Так, я був засліплений снігом під час кампанії в Альпах його величності. Імператор? Довгого життя імператору. Ти ідіот, галасливий ідіот. А де мої окуляри? Я такий сліпий без окулярів. Тільки не наступи на них. Ой, мені так шкода. Ти, недоумок. Доведеться піти і взяти ще одну пару. Ні-ні, залишайтеся тут. Пані та панове, маю честь повідомити про несподіваний візит полковника Франца Кастіна з Королівської гвардії імператора. Товариш по зброї та пожиттєвий друг його поважності генерального інспектора. Полковник дуже не добачає і мав нещастя розбити окуляри. Уявіть, він розбив окуляри. О, ні, полковнику, ви цілуєте не того. Це генеральний інспектор. О, так, звичайно, як по-дурному, генеральний інспектор насправді набагато нижчий. Леопольде, це справді радість, радість. Я помітив, що ви поголили вуса? Раніше лоскотали, а не мене. Все гаразд, це робить вас набагато молодшим. Ваш голос, здається, звучить молодше. У мене був ларингіт. Це той чоловік, який однією рукою розбив цілий полк італійців у битві при Лавенгретто. Тоді він власноруч зарядив гармату і вистрелив у відступаючого ворога. Пам'ятаєш, друже? А Аустерліц? Він просто занурився в бурхливу річку і врятував 4 поранених солдатів. А потім дорогою він порубав шаблею 10 іспанців. Бойовий дух був дуже низьким, але він мужньо занурився в бій і повів своїх людей піснею. Пісня перемоги 94-го полку. Вперед, вперед, ніколи не озиратись. Як це було, Леопольде? Він не любить, коли йому нагадують той трагічний день. Але його можна переконати заспівати щось веселіше. Трошки пізніше. Чудово. Тоді я піду візьму окуляри в готелі. Чому б тобі щось не заспівати і вшанувати полковника?
Заспівай щось до того, як він знайде окуляри. Чи можу я позичити вашу випивку на цю пісню? А зараз для мого друга та товариша по зброї я хочу заспівати циганську застільну пісню. Моє вино, він забрав моє вино. Є ще багато іншого. Чого ти тремтиш? Вино – це смертельна отрута. Так, ти зробив це? Я продумано з твого боку. Чого я тебе недооцінював всі ці роки? Ні, це було для мене. Для тебе? Так, я більше не витримав і навіть написав зізнання. Дякую. Вітер малював шепіт лісу. На дикому циганському поні катався циган. Світ його п'яним вважає, недбалим і вільним. Але ж бідний циган. Його доля не така, як хоче серце. Вночі і вдень і вночі, чоловік з батогом. В його руці над циганом він стоїть і щось говорить. І ось що він говорить. Цигане плазуй, цигане співай, цигане танцюй, цигане смійся, цигане плач, цигане живи, цигане вмирай. Пий на прощання, пий на вітання. Пий собі наодинці своїми очима, а я буду пити носом. А як він п'є? Але спочатку ми співаємо. Як можна співати циганську пісню без циганського хору? Пані та панове, прошу вас зробити невеличку допомогу. Це буде звучати красиво, чудово. Я дам вам трохи Б. Гаразд? Дуже приємно, але в нас трохи різко, трохи більше в носа. Дуже мило, зараз коротко. Мені подобається. Ще раз, будь ласка. Дуже гарно. Грубко, я б дуже хотів, щоб ви зробили сток-сток-сток. Всі зрозуміли? Сток-сток-сток. Дуже добре. Ні, я ще не зробила. Будь ласка, я ще не встиг. Коротенько. Сток-сток-сток. Дуже добре. Голосно. Я буду з вами за 2 хвилини. Це маленька грубко. Я хотів би, щоб ви зробили мені послугу всіма своїми солоденькими ніжними голосочками. Зробіть для мене ха-ха-ха. Чудово, тепер всі, будь ласка, ще раз. Дуже мило. Я вже вас починаю любити. Так была хороша. Шток-шток. Не болела бы грудь. И не страдала бы душа. Лучше было бы не ходить, лучше было бы не любить, лучше было бы то не знать, чем теперь забить. Хочеш випити, може? Ні, дякую, ваша поважносте. Gypsy sing, gypsy dance, gypsy leap, gypsy creep, gypsy
And so Так, ми вип'ємо. Але спочатку зіграємо. Вибачте, вислизнув смичок. Мої пальці мусять згадати. Nein! I like Мені це подобається. Змушує мене плакати. Хто я? Play, gypsy sing, gypsy dance, gypsy smile, gypsy wink, gypsy blink, gypsy shrink, gypsy rink, gypsy. And so we drink, Так, ми п'ємо. but Але спочатку станцюємо. pardon me. Пробачте. So we Тож вип'ємо за всіх, кого любимо. to everything we love, to everyone За тих, кого кохаємо. we admire, to the girl За дівчину, яка осяяла і запалила ваше серце. and set your heart on fire. And so Тож вип'ємо за тих, кого кохаємо. Мені це подобається. Oh, would you excuse me, ladies? Вибачте мене, леді, я маю дещо зробити. Вибачте, ваша поважності. Сподіваюся, вам сподобався вечір? Так, дуже. Very much. I really have to. Але мені треба йти.
Лізо? Lisa. Lisa. Oh, you clumsy. Ти незграбний віл. Що з тобою? Ти збожеволів? Ти міг мене вбити цим. Чому ти працюєш так пізно ввечері? Що б ти не робив, а дрова можуть зачекати до ранку. Wait till morning, can it? Now, go on. Лягай вже спати. У мене тут зустріч. Йди вже. Ви не генеральний інспектор? Так. Це не означає, що я не можу мати побачення, правда? Ні. Ви не вірите в це, правда? Прочитайте. Не підходьте до комори. Вони збираються вас вбити. Так, і лише 2 години тому вона... Would you? Чи не прочитаєте ви ще раз, будь ласка? Тут сказано, не підходьте до комори, бо вони збираються вас вбити. Yakov. Yakov, my. Яків, мій найкращий друг. Where's your master? Де твій господар? Мій господар? Well, Як це сталося? Ви знаєте як. now, gentlemen, let's А тепер, панове, до справи. for a price. За певну ціну я позбудусь доказів. The evidence. The money. Гроші. The money. I don't think. Я не думаю, що хочу якоїсь вечері. О, ні. Yakov. What are you doing, Що ти робиш, Якове? Куди ти зібрався? Тікаєш від мене? Oh, you're right. Lisa. Джорджі, це твій найкращий друг. Where are we going? Куди ми їдемо? За органом. Дорогу генеральному інспектору. Inspector General. Дорогу генеральному інспектору. Що ти сказав? Що він сказав? Це, мабуть, луна. Увага! Оголошення представника імператора. Генерал Леопольд Ніколай Тарантіно. Його поважність генеральний інспектор. Він брав хабарі, випив усе моє вино, розбив вікно
та кохався з моєю дружиною. Хіба я міг сумніватися, що він генеральний інспектор? Він не дав нам шансів подумати про обман, ваша величносте. Хіба не так, Гізі? Ізі, він Гізі. Ви завжди можете визначити за знаком. Він такий великий. Я Гізі, він Ізі. Замовкніть. Вибачте нас, ваша поважносте. Що ж, мере, я хочу з цього волоцюгу. Пошліть усіх доступних людей. Тим часом я напишу наказ про його страту. Його повісять сьогодні, ваша поважносте. Я обіцяю. Випробує шибеницю. Я Ізі, тоді він. Тихо! Громадяни, ось орган, той, що вкрали. Ми дали їм гроші. Побачимось за хвилину. Віднесемо орган до церкви, а я повернусь через хвилину. Ну ж бо, люди, ви мені потрібні. Йдіть за мною. Струнко? Та чого вже там? Я радий, що застав у вас, джентльмени. Це місто має бути цілком очищене. Оце генеральний інспектор. Так, пане мере, я хотів би, щоб ви всі знали, що корупція в цьому місті скінчилась. Я хочу отримати від вас повний чесний звіт про ваші податкові записи. І доповідь від вас. Хто цей чоловік? Накажіть, хай вийде, це офіційна справа. Пане міський голову, іменем імператора закликаю вас негайно подати всі податкові записи та книги цього містечка. Вибачте, що перебиваю. Дозвольте мені показати вам оцей документ. Наказ на страту. Дурна дівка. А тепер до справи. Ти, брудний лантух кісток, ось генеральний інспектор. Якся маєте? Ми маємо якось довгенько побалакати. Я хочу поглянути всі ці книги. Генеральний інспектор? Відкрийте камеру. Покваптесь, охоронці. Виведіть їх. Ось про що я. 2 повішення одразу. Ти пошкодуєш про це, жирний сільський недоумку. Забери від мене руки, селянський безтрюче. Імператор порве це смердюче село на клапті. Голови покотяться тут, як мармурові, і ваші перші. І цього вашого лантуха ви називаєте генеральним інспектором? Це не генеральний інспектор, не смішіть мене. Ось вас генеральний інспектор. Імператор не призначив би оцього на таку важливу посаду. Ось він, справжній генеральний інспектор. Його мужність, його манера поведінки. Джентльмени, зробіть ваш вибір. Я не знаю, що й думати. Не треба думати. Якщо він генеральний інспектор, то де його документи? Де твої? Давай, покажи їм. Вони мають право побачити. Давай, покажи. Пред'яви їх. Ось вони, бачите? Перевір. Ваша поважносте? Коваче? Я хотів би скористатися можливістю, щоб подати заяву про відставку. Мені дуже шкода, ваша поважносте. Це була наша помилка. Самозванця повісять. Це непорозуміння. Ваша поважність, будете ласкаві, підпишіть смертний вирок. Хвилиночку, будь ласка. Арештуйте цього чоловіка. Попереджаю вас, попереджаю всіх. Замкніть його. Я не можу цього зробити. Чому ні? З одного боку, я не вмію писати, а також не вмію читати. І навіть якби я міг писати, я б не підписав йому смертний вирок. Я не генеральний інспектор. Він просто м'якотілий. Я це підпишу. Але ти не можеш. Все скінчено. Я не можу цього підписати. Той чоловік абсолютно невинний. Я зробив це лише, щоб зібрати гроші для викупу органу. Замкніть їх, закуйте в кайдани, відправте на шибеницю. Ваша поважносте, вибачте, такого ще ніколи не було в Броднах. Запевняю вас, вони підуть на шибеницю, ваша поважносте. Шибениця зачекає, але ваша поважносте. Цього чоловіка не повішають. Це перша чесна людина, з якою я познайомився, відколи виїхав з Будапешта. Мій ланцюг, ваша поважносте.
Ми накладемо вам щось інше на шию. Дякую, ваша поважність. З оркестром? Що ти сказав? З оркестром? З оркестром. Я не можу прийняти цього, ваша поважність. Я навіть читати і писати не вмію. Я не маю освіти. Те, що у вас є, набагато краще. Мою медаль і стрічку. Громадяни Бродни, маю честь представити вам ваш новий мер. In the land of voices free, Rodney to thee we sing with hearts and heads held high. Praise to Rodney to the sky. Rodney to the sky. Rodney to the sky. Rodney to the sky. Rodney. Кінець. Українською переклав та озвучив Слава Радик.